Друзі, сьогодні я вам покажу кілька, а саме 4 види, навіть більше, рослин, які позбавлять вас мух. Ось ця прекрасна рослина зветься Непентіс. А муха залазить от сюди між цими зубками, і ці створки зачиняються і розчиняють муху. Це перше. Ось це чудернацька рослина саранцея. Зараз покажу її трошки в іншому вигляді. Вона може бути ось такою красивою, більшенькою, наче схожа на якісь листя, але всередині ви бачите там такі, як рюмочки, як, не знаю, там водичка. Муха туди залазить і вилізти вже не може. Волоски такі на ній всередині. Муха вже не вилазить і тоне, і вони його розчиняють і з'їдають. Непентіс може бути і отакий великий. Ось моя долоня, ось таке велике воно може бути в горшку, а виглядати екзотично і красиво. Непентіс. А ось маленька, ось моя долоня. Маленька росянка капска. Ви бачите на ній ось такі листочки. Чесно кажучи, таке мені б заводити не хотілося, або поставити так, щоб ти до нього не торкався, але ж треба її якось поливати. І ви бачите, що тут все стоїть на ґрунті, і його поливають, заливають, а з нього вже вода підходить у сам горщик. Росянка капска, теж від мух. Ну і ще ось така екзотична рослинка. Вона зветься жирянка муранська. І вона виглядає красиво, навіть не подумаєш, що вона жере мух, але вона теж жере мух. Тобто 4 види. Таке росянка, така і ось такі. Бачите, які красиві можуть бути. А тепер я вам покажу, як його все можна вдома оформити. Купити можна кілька одразу екземплярів різних. І ось так посадити в такі красиві вазони. Чому? Тому що поливати, або воно, бачите, таке колюче. Ось колюче. Його не дуже зручно тримати в маленькому горщику. До речі, це ще, напевно, цвіте. Його не можна, не дуже зручно тримати в горщику маленького. Але берете ось таку красу, прозору. Одразу два відео. Лайфхак. І в такій красі висаджуєте, робите красивий таке ґрунт красивий і висаджуєте. Тобто ви його і не торкаєтесь, його дуже зручно брати, десь приносити, поливати. А також можна його і тримати, воно і красиве, і буде мух вам ловити.